Такі щитки нещодавно почав виготовляти підприємець Олександр Сікорський. Чоловік розповів, що ідея виготовляти такі засоби захисту з'явилася після досвіду використання масок у повсякденному житті. Дивилися з дружиною новини, просто тобто, така мисль, скажімо, прийшла, потім в інтернеті подивилася, що вже хтось таке що зробив, якісь варіанти, дещо змінили, дещо додумали самі. Перший макет створили за 30 хвилин. Спочатку розробили 3 зразки, протестували їх в домашніх умовах, обрали найвдаліший і запустили виробництво. Все починається з макету векторного, потім ще там використовується декілька програм, які вже безпосередньо йдуть для станка. Станок зі своїм програмним управлінням, ну, значить, з тим матеріалом, деякі схожі робили, але ми зупинилися на цьому. Не хилиться, не гнеться, тоді гарно тримає за рахунок резинки ззаді, тут гарно повторює форму голови, ну, і не парить. Виготовляють такі щитки на спеціальному станку. Такий матеріал у нас був, ми знали, що з ним робити. У нас обладнання, фрезерний станок, ЧПУ. Щиток складається із 3 деталей – прозора панель, білий обруч та резинка. Матеріал є досить цупким та стійким до пошкоджень, додає Олександр. Прозора частина, вона складається з полікарбонат. В нього навіть є допуск харчової продукції. Там 0,75 мм його товщина, але він досить такий плотний матеріал. На виготовлення одного щитка чоловік витрачає 5 хвилин. За день, каже, може виготовити близько 300 штук. Збирає такий щиток вже отримувач, розповідає Олександр. Там отвір і пав. Просто він так досить плотно воно защолкується. Ну, вся резинка ми таку відразу з прорізями взяли. Це можна регулювати на будь-який об'єм голови. Щиток є багаторазовим. Матеріал можна обробляти дезінфікуючими засобами. Просто протираєте будь-яким дезінфікуючим засобом і, ну, я думаю, місяць точно можна його буде ходити. Чоловік каже, що хотіли створити такий виріб, який захищав би людей, котрим доводиться працювати під час карантину. Для прикладу, продавці в магазинах, там дівчата сидять вище людини, ну, продавця і покупця, який стоїть. На мою думку, що хтось там чечне чи кашляне, це йде вниз, ну, на них прямо. А тут якраз прозора сама форма і ПВХ, ну, вона закриває. Мені здається, що вона буде з маскою, якщо ще маска, то буде набагато і зручніше, і краще, ніж просто маска і окуляри. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.